7 ранку. На Інтері новини. Я Олександр Фосяник. Вітаю. Двоє українських військових загинули в зоні АТО минулої доби. Один боєць отримав смертельні поранення під час бою в районі шахти Бутівки під Донецьком. Інший підірвався на вибухівці поблизу Невельського. У штабі також повідомили про двох поранених. Загалом за добу майже 40 обстрілів із боку російських окупантів. На кількох ділянках ворог бив з великокаліберних мінометів. Неподалік Залізного на Донеччині бойовики відкрили вогонь із міномета. Поранено місцеву жительку. Пошкоджено 15 будинків. І ще одна жінка отримала поранення поблизу Майорська. Підірвалася на ворожій розтяжці. Більше про ситуацію на Сході розкажуть наші кореспонденти. Українські позиції під окупованим Комінтерновим, що поблизу Маріуполя. Ворог на відстані автоматного пострілу. Тож тут постійно відбуваються перестрілки, розповідають наші солдати. Бойовики використовують тактику так званого турбуючого вогню. Починають автоматні черги, коротенькі. Потім, коли бачу, що ми не реагуємо, переходять на більш тяжке. Кулемети, ДШК починає працювати. Б'ють прицільно, ну, вони стоять там. У нас розстояння 500-400 метрів. Іноді найманці застосовують озброєння більшого калібру. Олег був контужений під час ворожого мінометного обстрілу. Це почалося обстріл нашився серед білого дня. Всі були зайняті роботою. Саме у нас тут йшли стройки, укріпляли позиції. Ну, якби ніхто не міг подумати, що таке може бути. До лікарні хлопець не звертався, контузію переніс на ногах. Головне, що зробив, от лінія, бачите, от. Да. Це нова лінія. А це вже село Березове. Воно розташовано під окупованим Докучаєвськом. Запрацював водогін, який через бойові дії був сухим кілька років. Скільки води нема на Березове? Ну, довго. Год, два, три. Як почали зривати, перебили дето. Отремонтировали опять, перебили, отремонтировали. А потім вона щезла, тому що та сторона між тою стороною, що вони там не поділили. Вони ж замінірували. Да. Допоки водогін не працював, місцеві мешканці намагалися обходитися колодязною водою. Проте тут вона дуже вапняна. Якщо я посуду раніше мила, у мене все біле, якщо я не встигла одразу перетереть, це все біле, невозможно стакан було взяти, як будто молоко там в ньому було, то зараз помила, перевернула, стекло ідеально. Для відновлення водопостачання навіть довелося побудувати нову електролінію. Кошти на це виділив Міжнародний Червоний Хрест. Півтора года, даже, наверное, уже больше, да, не было на ней электроэнергии. Насосная была в рабочем состоянии, там мы немного подремонтировали, заменили энергетическое оборудование. И по проект, который линии электропередачи от села Березового до ПНС. Окрім Березового, довгоочікувану воду отримали ще два сусідні села – Степове та Тарамчук. Та біля 6 000 мешканців окупованої Оленівки. Руслан Смищук, Вадим Ревун та Євген Малярчук. Новини телеканал «Інтер». Дах у дірках, цвіль на стінах, обладнання з минулого століття. У таких умовах лікують маленьких пацієнтів у місті Долина на Прикарпатті. Чому будівлі тамтешньої дитячої лікарні настільки занедбані, з'ясовували наші кореспонденти. Облізлий фасад, розсипаються сходи. Це Долинська дитяча міськрайонна лікарня. Усередині не краще. У маніпуляційному кабінеті зі стін ось-ось почне відпадати плитка. Тут потребують ремонти стіни, тому що вся плитка дихає, вона відпадає. Стеля так само вся відпадає, вся лущиться. Інна Долішня лікує тут маленького сина уже вдруге. Каже, лежали у багатьох медустановах, але такого ніде не бачила. Ти даєш гроші, ти і купляєш лікарства, щоб витягнути дитину, розумієте? А вже потім ти приходиш до тями від тих всіх умов. Я можу трошки ті упалати, ліжка, якусь постіль новішу, ну хоч щось, розумієте? Медики розповідають, капітального ремонту в лікарні не було вже 40 років. Палати, як можуть, облаштовують власним коштом. Інколи допомагають меценати. Кілька років тому повністю відновили одну з палат в інфекційному відділенні. Зараз тут сучасний ремонт і нові меблі. А ось у денному стаціонарі ліжка і білизна ще радянського виробництва. Я прийшла на роботу, вони були ці ліжка, а за матраси, ну, не можу сказати, що аж такі, як ліжка, трошки молодші. Прийшла на роботу. У 88-му році. А це Долинська дитяча поліклініка. Капремонту тут теж давненько не бачили. Труби течуть, в підвалі вода, на стінах цвіль і грибок. Стеля лущиться вже років 8. Все падає. Падало і тут штукатурка, і там. В тому кабінеті так само. Тут є ще другий кабінет. Проводка горіла 4 рази.
Два рази прямо був вогонь. Серйозно, під час прийому. Завідувач каже, чиновників про допомогу просили не раз. І ось, схоже, крига скресла. Ми недавно складали кошторис, писали, що нам потрібно, і скільки на то потрібно грошей, і все то подали в районну раду. Але це буквально, ну, може, місяць тому. А чого раніше нас складали? Нам ніхто не пропонував такого зробити, розумієте? А зараз нам запропонували. Чому про лікарню і поліклініку чиновники згадали лише зараз, коли там вже повна розруха? Ми вирішили поцікавитися у керівництва райдержадміністрації. Але дізнавшись про приїзд телевізійників, чиновники поспішили зникнути з роботи. Подалися у раптові відпустки і термінові відрядження. Ліна Зеленська, Жанна Дучак, Зиновій Автанас. Новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Щонайменше 34 людини загинули в Середземному морі. Човен з мігрантами зіткнувся з туніським військовим кораблем. Сталося це минулого тижня, але Міноборони Тунісу повідомило про аварію лише нині. Рятувальники досі прочісують води поблизу місця зіткнення у пошуку постраждалих. Із початку року загинуло понад 2000 нелегалів, які намагалися дістатися Європи Середземним морем. І відкриття, яке може змінити уявлення про Всесвіт. Вчені у Сполучених Штатах та Європі вперше зафіксували гравітаційні хвилі від зіткнення двох нейтронних зірок. Відкриття зробили за допомогою 70 обсерваторій на Землі та в космосі. Явище тривало 100 секунд на відстані 130 мільйонів світлових років від нашої планети. Після зіткнення навколо зірок утворилися атоми золота, платини та інших металів, що підтверджує теорію походження цих речовин. Про існування гравітаційних хвиль говорив ще Альберт Ейнштейн. Раніше їх фіксували кілька разів, але після зіткнення чорних дір. Поки що все. Свіжа порція новин о 8:00. Тоді і побачимося. До зустрічі.